Шановні долиняни, мешканці громади, продовжуємо наше спілкування, відповіді на ваші запитання. І дуже приємно, що є насправді зворотній зв'язок, є реакція вже відповідних служб, і ваша реакція на наше спілкування, і вирішуються деякі питання. І насправді дуже тішить, що така можливість є, і що така робота в нас налагоджується. Давайте продовжимо відповідати на ті запитання, які ви надсилаєте. Юрій, чи є в планах робити реконструкцію вулиці Незалежності в місті Долина, зробити хороші тротуари, капітально відремонтувати дорогу, і коли цей час настане? Адже це центральна наша вулиця і в такому стані особливо дороги. Пане Юрій, є проект реконструкції проспекту Незалежності. Це дуже масштабний проект і дороговартісний. Його ціна більше 43 мільйонів. І питання фінансування не є дуже простим, бо в місцевому бюджеті таких ресурсів цього року точно немає. Але будемо працювати, щоб подати цей об'єкт на фінансування із державного фонду регіонального розвитку. Сподіваюся, держава нам допоможе в цьому плані, і ми зможемо реконструювати проспект Незалежності. Тут дуже старі мережі, насправді. Водопровідні труби, ви, напевно, бачили, і долиняни бачили численні пориви. І біля нашої бібліотеки, також на перехресті біля нашого краю. Тому найперше це треба буде робити роботи по заміні водопроводів, по заміні старих мереж, а потім вже дорожнього полотна, тротуарів і освітлення. Наступне, Ірина, скажіть, будь ласка, чи утеплятимуть ще будинки в долині? Буде ще ці програми чи ні? Дякую за запитання, пані Ірина. Це питання веде більше управитель будинків. Наскільки мені відомо, 6 будинків планується на утеплення. Є відповідна програма, підтримується державою і фондом держефективності. В нас є проект програми також підтримки з боку міської ради. В якому вигляді вона буде прийнята, то вже буде залежати від депутатів, але такі наміри є, і будинки надалі ми плануємо допомагати нашим жителям утепляти. Відповідно, економити електроенергію, а також зменшувати викиди парникових газів. Це дуже важливо. Дякую, Оксана. Хочеться, щоб міська влада зробила ще такі зони відпочинку, як Медова алея, щоб були і фонтани, і дитячі майданчики, і лавочки, а то влітку Медова алея дуже переповнена. Пані Оксана, дякую за запитання. Окрім проекту реконструкції проспекту Незалежності, в нас також є проект реконструкції вулиці Грушевського. І вже є ескізний проект облаштування там відпочинкової зони напроти колишнього магазину ОБЦ. Напевно, знаєте, там стояли такі конструкції, вони були аварійні, їх вже давно демонтували, а поки що там порожнє місце. І там передбачається якраз облаштування такої гарної відпочинкової зони із лавочками, з освітленням, щоб було також ще місце відпочинку. Окрім того місця, вважаю, доцільно було б розглянути, і вже було навіть завдання по детальному плану території нашої паркової зони біля колишнього профілакторію. Там також гарне місце, де могли би ми облаштувати гарну відпочинкову зону для наших мешканців. Ігор, що потрібно для того, щоб футбол в долині знову повернув свою славу? І робиться, чи щось в цьому плані? Хочеться, щоб відреставрований був стадіон, і щоб Нафтовик, який колись грав в другій або першій лізі ПФЛ. Міська рада допомагає футболу, і ми заклали цього року для фінансування нашого футбольного клубу «Нафтовик»
більше 700 тисяч гривень, потім додали ще 300, відповідно більше мільйона гривень цього року ми вклали в команду. І команда показує гарні результати, незважаючи на те, що ну, багато професійних гравців в нас немає, але грають місцеві хлопці, і там і тренер помінявся, і більше, напевно, зможе розказати президент футбольного клубу. Якщо буде можливість, ми обов'язково візьмемо в нього коментар, щоб він, можливо, більше для громадян розказав, що робиться в цьому плані. Тепер щодо реконструкції стадіону і того павільйону, який насправді є в жахливому стані. Дуже старий, розвалюється. Ми подавали минулого року проєкт реконструкції на Державний фонд регіонального розвитку. На жаль, він не був підтриманий, тому що програма «Велике будівництво» президента передбачала не реконструкцію об'єктів, а нове будівництво. Тому ми зараз працюємо над проєктно-кошторисною документацією не на реконструкцію, а на нове будівництво павільйону. І сподіваємося, що в наступному періоді цей проєкт нового будівництва павільйону знайде свою підтримку з боку держави. Принаймні, є таке запевнення з боку народних депутатів. Наступне. Віталій, доброго дня. Ми бачимо, що долина активно забудовується, і це дуже добре. Скажіть, будь ласка, чи є якась стратегія чи план подальшої розбудови нашого міста багатоквартирними будинками? Де вони розміщуватимуться, де будуть утворюватися нові мікрорайони, і чи це контролює міська влада? Дякую, пане Віталій. Так, дійсно, є багато зацікавлених забудівників і компаній, які хочуть будувати в долині. І природнім є їхні бажання будувати десь тут в центрі, тут на Брочкові. Ми не підтримуємо таку позицію, вважаємо, що і так густота забудови тут є досить високою. Нових ділянок ми під це не плануємо відводити, а плануємо новий великий житловий мікрорайон на Полонках. Там засівкою за потоком і новим проєктом генерального плану передбачений цей мікрорайон. Відповідно, коли приходять до нас інвестори, потенційні забудівники, ми пропонуємо їм ту територію. Наступне. Анатолій. Доброго дня, Іван Ярослав. Скажіть, будь ласка, яка доля чекає колишній сільзавод і військову частину в Старій долині? Чи їх можна буде відновити, чи продати? Чи так і буде все руйнувати? Скільки території пустує, яка б могла наповнювати бюджет громади? Дякую за запитання, пане Анатолій. Нещодавно я був у Фонді державного майна України. Ми розмовляли на предмет можливості передачі колишнього сільзаводу з державної власності в комунальну, оскільки, на жаль, цей сільзавод, він не знаходиться в нашій власності, в власності громади, відповідно, ми не можемо якось впливати і розпоряджатися. Є напрацювання, є намічена дорожня карта, як можливий відбудеться цей процес передачі. Там непроста процедура передачі з державної в комунальну. Але принципові домовленості є, і ми цим шляхом рухаємося. Сподіваємося, що нам вдасться це реалізувати, і тоді вже зможемо розпоряджатися і освоювати якось ту територію. Олександр, пане голово, хочеться знати, чи буде в нашому місті більше відпочинкових зон, алей, як і що місто для цього робить чи сприяє. Дякую, пане Олександр, я вже відповідав на таке запитання. Плануємо. І по вулиці Грушевського, і в парку біля колишнього профілакторію, і взагалі добре би також наш парк біля озера зробити більш привабливим. Вікторія, доброго дня, пане голово. Дайте інформацію по недіючому готелю «Карпати» і ресторану біля нього. Чи можна зробити з ним порядок, чи продати, або інвестора якогось залучити, бо він дуже портить центр нашого міста. Вирішіть цю проблему, будь ласка. Дякую, пане Вікторія. Проблема не
не нова. Ми всі бачимо цей колишній готель. Він є в приватній власності. Той власник має багато боргів. Наскільки мені відомо, зараз дане приміщення є в податковій заставі, і Дельтабанк його продає. Ціна продажу більше 25 мільйонів. І ну, поки що його ніхто не купує. Якби це була наша власність, звичайно, ми б вже, напевно, вирішили це питання. Але поки воно є в приватній власності, в заставі, то без інвестора таке вирішити неможливо. На жаль. Денис Паршенцев. Чому не закуповуються натрієві жовті лампи? В долині є багато натрієвих світильників, які вкручують неаналогічні світодіодні лампи, від яких освітлення жахливе, які часто виходять з ладу. Наприклад, у Львові тільки на деяких вулицях встановлюють світодіодне освітлення, а решта ставлять натрієві лампи. Світловіддача натрієвих ламп від 140 люмен на ватт, світодіодних від 90. Дякую, пане Денис. Що стосується переходу від натрієвих до світодіодних, це правильний крок. Світодіодні однозначно мають і більший ресурс, і кращу світловіддачу. Можливо, є якісь моменти, пов'язані з висотою опор, з потужностями ламп. Це питання нормального проєктування і комплексного підходу. Це точно не питання власне самих ламп. Але світодіодні лампи – це вже наступний крок. І насправді в плані енергоефективності, в плані економії весь світ переходить, і ми також на ці світодіодні лампи. І це повинно бути. Ще раз підкреслюю, якщо виникають якісь проблеми, то це проблеми, напевно, більше технічного характеру, які потрібно буде врахувати. Іванна, доброго дня, пане мер. Дайте відповідь, що ви особисто як мер міста хочете і плануєте зробити для нашого міста в наступному році, наприклад, відпочинкову зону чи парк модернізувати, чи поставити якісь цікаві атракціони в парку, можливо, повернути лодки. Лодки, напевно. Що саме вам найбільше хочеться як меру, як жителю міста, чи воно буде зроблено? Ну, насправді, я би тут не говорив тільки про одне місто. В нас є велика громада, яка включає місто і 21 село, і дуже багато хочеться зробити, але ми розуміємо, що за рік реалізувати якісь масштабні проекти дуже складно. В плані відпочинкових зон я вже говорив, величезні в нас є проблеми із дорогами, долина велика, тому мені би хотілося, аби ця дорога була зроблена. І є сподівання, що в наступному році ми, ну, якщо не до кінця її зробимо, то принаймні почнемо. Також величезні проблеми є в напрямку Грабова, Сулукова. В Гошеві потрібен садочок. І не тільки в Гошеві. І дуже багато, ну, є таких речей, які би хотілося зробити і реалізувати. Але розуміємо, що не все відразу. Почнемо з речей менших. І, ну, я думаю, якусь частину ми зможемо реалізувати. Антон, Іван Ярославович, чи буде світлофор на перехресті Незалежності і Обліски? Світлофор там є, тільки питання, що він не працює. Так, зараз, коли проводиться ремонт дороги Р-21 і збільшився потік транспорту, однозначно є актуальна проблема роботи цього світлофору. Я дам відповідне доручення управлінню благоустрою та інфраструктури. Попередньо прораховували ціну питання трошки більше як півмільйона. Не знаю точно, наскільки воно відповідає дійсності. Але питання актуальне, дякую за нього. І там не тільки світлофор потрібно буде на цій дорозі. Також ми цього тижня плануємо поїздку до служби автомобільних доріг області.
питання організації дорожнього руху, встановлення острівців безпеки, про які ми говорили раніше. Тепер переходимо до практичних речей. Я думаю, що невдовзі ви зможете побачити ці зміни. Далі. Лідія. Доброго дня. В селі Мала Туря активно забудовується район від вулиці Дачна до Телевишки, де раніше були поля, зараз там приватні будинки. Можливо, зробити чи спроектувати дорогу від церкви Святого Миколая до вулиці Мирна, що на Малій Турі. Це дозволить швидше розбиратися до міста пішоходам і мамам з колясками і власним транспортом. Є проект змін до генплану. Там передбачаються, звичайно, дороги і продовження проспекту Незалежності якраз туди до Телевишки. Ну, питання тільки в коштах, коли це можна буде реалізувати. Василь, мале карпатське коло фінансуватиметься програмою «Велике будівництво», що в нас буде будуватися чи реконструюватися за ці гроші. Долина ж входить в це мале карпатське коло. Дякую за запитання, пане Василю. В п'ятницю я брав участь у робочій нараді в Славському, в селищі Славському, якраз по Малому Карпатському колу. В рамках цього великого проєкту у нас проводиться ремонт дороги Р-21. Вона ще не повністю відповідає тим вимогам, які ми ставимо в рамках цього Малого Карпатського кола, де дороги повинні бути не тільки там поміняне дорожнє полотно, а й вони мають бути належним чином освітлені, там мають бути і велодоріжки, і пішохідні. Ну, як перший крок роботи в рамках цього Малого Карпатського кола у нас відбувається ремонт дороги Р-21 Долина Хуст, і ви можете її бачити. Сподіваюся, що в якомусь часі ми будемо мати всі гарні дороги з відповідною інфраструктурою. Селемащук Максим, доброго дня. Після вашого звернення стосовно монтажу освітлення у подвір'ї Грушевського 28-30, комунальники приїхали і почали бетонувати анкери, але, як виявилося, на сторону 30-го дому забетонували дві опори, а на сторону 28 тільки одну опору. Чому саме так? Посприяйте бетонування ще одного стовпа коло першого під'їзду 28-го дому. Так само, як коло 30-го, дякую. Пане Максим, я вам дякую за зворотній зв'язок. Так було відповідно дано завдання нашим комунальникам. Вони там почали роботи. Є відповідне бачення також і депутата по округу. Я з ним вчора спілкувався з Ярославом Бакаляром. І там будуть відповідні роботи ще зроблені і доставлені, якщо я не помиляюсь, ще дві опори. І ми вирішимо це питання у дворі. Дякую. Ну і на нині все. Я вам дякую за запитання. Сподіваюся, що наша розмова буде сприяти вирішенню цих питань.